На Авдіївському плацдармі в районі Ясинуватої наші військові напередодні збили ворожий безпілотник. У дрон поцілили зі стрілецької зброї. Інший повітряний розвідник, що кружляв над українськими позиціями, збити не вдалося, і він повернувся на окуповану територію. Як в умовах інтенсивної авіарозвідки захищають рубежі наші бійці, розкаже Руслан Сміщук. Останнім часом підійшли росіяни. Зараз росіяни їм байдуже, куди, в кого стріляють. Чим більше, тим краще. Позиції військових у районі селища Верхньоторецьке, неподалік Авдіївки. Останні кілька діб по них постійно б'ють бойовики. Міномети різного калібру та навіть поодинокі ракети від «Градів» із так званих установок «Партизан». Є від 538 «Партизан». «Град», «Град-1». Это перед 9 мая нас поздравлял. Сколько? Это пацаны копали, как картошки. Вот это. Это рядом тут. Вот. Есть у нас маркировки, которые приходили. Ближе снимайте. Армійські укріплення та бліндажі ворога розділяють відкриті поля, тож бойовики частіше використовують бронетехніку, аніж піхоту. Поле їм запрятаться негде, поэтому вони к нам сильно не лезуть. БМП з їхньої сторони працювала по позиціям нашим. Поки працюємо на цих позиціях, починається бій на сусідніх укріпленнях. Через вибухи снарядів спалахує сильна пожежа. Бійці розповідають, останнім часом більшість обстрілів противника супроводжуються авіарозвідкою із безпілотників. Ті кружляють над позиціями та коригують ворожий вогонь. Безпілотник зразу реагує і зразу туди стріляють. Працює танк, працюють важка артилерія, самохідні установки працювали днями. Невдовзі із неба долунає звук мотора, ніби пролітає увімкнена бензопила. Це дрон-розвідник. Його намагаються збити. Але поцілити у безпілотник – неабияка удача. Невдовзі він віддаляється, а бійці готуються до ймовірного артнальоту. Після появи дрона вірогідність атаки зростає. Оборона Авдіївського плацдарму триває. Руслан Сміщук, Вадим Ревун та Євген Малярчук. Новини телеканал «Інтер».